З'явилась така нова категорія злочинів, яка раніше не була настільки розповсюджена. Це незаконний перетин державного кордону та переправлення через кордон осіб призовного віку. В цьому році таких фактів виявлено майже 8 разів більше, ніж в минулому році. Зрозуміла причина всього, хулянти намагаються будь-яким чином перетнути державний кордон для того, щоб ухилитися від призову за мобілізацію. За процесуальне керівництво органів прокуратури області цього року перебувало у провадженні 315 таких справ, у яких на сьогодні 35 осіб повідомлено про підозру, а 55 обвинувальних актів вже скеровано до суду. З них 3 стосовно учасників організованих груп, що діяли в указаній сфері. Судами вже ухвалено 9 вироків. Щодо способів вчинення цих злочинів, там фантазія у відповідних ділків, вона дуже різноманітна, від перетину кордону на плавзасобах, по річці, і закінчуючи тим, що робляться різні схованки в вантажних засобах для того, щоб перетнути. З урахуванням того, що ставки, скажімо так, для заробітку незаконних осіб, які з цим займаються, вони сягають від 1 до 10 тисяч доларів, тому це такий новий вид кримінального бізнесу, з яким ми зіштовхнулися, хоча раніше там було основне питання щодо, наприклад, торгівлі наркотиками або зброєю. Сьогодні саме це питання перебуває постійно в полі уваги.